Затоплені угіддя, підвали, більше 30 домогосподарств, розмиті дороги, пошкоджений міст – такі наслідки стихії на Закарпатті. Протягом останніх двох діб в області випала двохмісячна норма води. Водники краю розповідають – це найпотужніший паводок за останні 10 років. Це один самі із великих за останніх 10 років, вважаємо, особливо по Ужу паводок. Паводок був високий. От по Ужу, я вам скажу, це близько 10% паводок, який по статистиці може бути один раз в 10 років. Це великий паводок. От. Ужгород нас на такий паводок захищений. Тобто ми не очікуємо найближчі часи перелива дамб. Та виною стихії є не тільки природні умови. Не обійшлося без людського фактору. Дали про себе знати і стихійні звалища, і роками нечищені стоки, та нефінансування протипаводкових програм. Люди самі себе, живучи в паводконебезпечному краї, от самі себе топлять. Це, я вам говорю, відповідально, де 70-80%. От таких проблем локальних. Чисто просто на мул, де 10-15 років кювет не чистить. Держава, поспіль, 4 роки ми не проєктуємо і так звану протипаводку програму не проводимо. Найбільше постраждала Перечинщина, Ужгород, Міжгір'я, Виноградівщина. Небезпека чатує і на Іршавщину. 5 дворогосподарств у селі Жденіїво, Нижні Ворота, 5 у Зарічеві, Голятин, Буковець, Синівир, Колочава, Лісковець, Новоселиця і Репине, пошкодження доріг місцевого значення. Вільхівка на поготові, якщо буде перелив дамби, то буде використовуватися. Крім того, працюють в кожному районі комісії техногенно-екологічної безпеки. Ще до штормового попередження були проведені роботи по укріпленню дамб. Є забезпечення відповідною технікою мішків з піском. Для ліквідації наслідків стихії вже залучено більше 12 чоловік особового складу. В районах працюють машини для відкачування води. Проводяться роботи по розкрижуванню дерев. Наразі розпилено близько 4 кубічних метрів деревини. Ситуація під контролем, запевняють рятувальники. Кажуть, жителям потрібно подбати про свої підвали, позбирати звідти цінні речі, розчистити сміття з канав. Оскільки основний пік підйому води очікують ще сьогодні вночі та завтра зранку. Сьогодні остаточне явление, що проявляється на востокі області, ще чуть-чуть подольют, но інтенсивність знижується. Зараз цей процес затухає, но влияние циклона, оно буде сохраняться. Як довго? Достаточно довго. На ближайшую неделю, как минимум, а то и дальше. В свою чергу прогнозується спад температури до 6 градусів. А тим часом, поки рятувальники разом з водниками займаються ліквідацією наслідків стихії, Уж стрімко несе до сусідньої Словаччини все сміття, яке назбиралося на берегах річки.